Вінничанам рекомендують оформити муніципальну картку для оплати проїзду. У зв'язку із важкою ситуацією в українській енергетиці періодично відбуваються проблеми у роботі зв'язку, а також короткотривалі зупинки муніципального електротранспорту. Тому вінничанам рекомендують придбати муніципальну картку вінничанина для проїзду у громадському транспорті. Муніципальна картка надає можливість здійснювати безоплатну пересадку впродовж 30 хвилин з моменту оплати проїзду на всі види громадського транспорту, окрім маршрутних таксі. З нами на зв'язку Катерина Бабіна, директорка комунального підприємства «Вінниця Карт-сервіс». Мої вітання вам. Доброго дня. Пані Катерино, розкажіть, чому на сьогодні муніципальна картка вінничанина є особливо актуальною? Я хочу нагадати, в першу чергу, що є декілька видів муніципальних карток. Є картки для пільгових категорій населення, де нараховуються поїздки щомісяця і вони використовуються транспортом безкоштовно. Є картки для студентів, які мають проїзний щомісячний, для учнів. І, звичайно, є муніципальні картки вінничанина, які продаються у торговій мережі поблизу зупинок. Дійсно, ми рекомендуємо купувати саме муніципальні картки вінничанина, тому що вони, як ви сказали, по-перше, мають пересадку 30 хвилин, а по-друге, звичайно, є можливість придбати проїзні для учнів і студентів зі значною знижкою. Якщо ми говоримо, що для 130 поїздок, наприклад, на проїзний для громадян коштує 510 гривень, то для студентів 130 поїздок буде 255 гривень і 210 для учнів, і 155 гривень для учнів. Саме тому ми бачимо, що одна поїздка в межах 2 гривень для учнів і студентів, і тому вигідно таким чином користуватися. І, звичайно, що хочу також наголосити на тому, що на сайті jt.vn.ua також можливо замовити персоніфіковану картку, яка буде містити в собі інформацію, саме прізвище та ім'я користувача і фотографію. Такі картки значно швидше повертаються до нас у офіс, якщо вони були загублені. Тому що використовувати картку, яка має персоналізацію, ніхто, власне, не хоче. Тому ми їх спочатку блокуємо, коли вони є вже заблокованими, до нас у офіс приходять люди і пропонують її віддати власнику. Тому пропоную саме не тільки саме муніципальну картку вінничанина придбати, а замовити саме на сайті і мати свою власну картку. Нагадайте, які ще є методи розрахунку у транспорті? Є дуже багато методів розрахунку у транспорті, крім муніципальної карткою, що саме нас відокремлює від інших міст України. Можливо, також розрахуватися саме банківською карткою, як і самим пластиком, так і технологіями NFC або, іншими словами, емуляцію на мобільному телефоні саме банківської картки. Це зручно не тільки для вінничани, але, звичайно, для тих людей, які завітали до міста Вінниці і, в принципі, не мають бажання купляти муніципальну картку, а тому, що вони взагалі користуватися будуть декілька днів. І, звичайно, що є такі методи оплати, як оплата СМС повідомленнями і оплата QR-кодами Приватбанку. Це тимчасові методи оплати для того, щоб все ж таки було більше в такий складний час, було більше можливості оплати. Якщо людина не має або муніципальної картки, або не банківської картки, вона, звичайно, завжди може оплатити за проїзд саме СМС-повідомленням. Почули вас. Дякую за інформацію, за те, що знайшли змогу долучитись до нашого ефіру. На все добре. Дякую, на все добре. До побачення. Катерина Бабіна, директорка комунального підприємства «Вінниця Карт-сервіс», була з нами на прямому зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі.